17 жовтня відбулась позачергова сесія Мукачівської міської ради, присутні 29 депутатів. На засіданні затвердили рішення про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою для будівництва нової пожежної частини на вулиці Лавківській. Земельна ділянка площею 40 сотин була передана Мукачівському рятувальному загону для будівництва Центру безпеки. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення сесії Мукачівської міської ради про затвердження містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки по вулиці Лавківська, БН, міста Мукачева, 04Г для будівництва обслуговування будівель пожежної частини. Територія буде використана для будівництва Центру безпеки, об'єкту інфраструктури громади, в якому розміщуватимуться декілька служб, що забезпечують безпеку життєдіяльності населення. Пожежно-рятувальний підрозділ з диспетчерським пунктом громади, підрозділ медичної частини, поліцейська станція, поліцейські громади. Головною метою створення центрів безпеки є забезпечення доступності публічних послуг, що надаються населенню територіальних громад. Передусім забезпечення захисту населення і території від пожеж та надзвичайних ситуацій, а також дотримання громадської безпеки. Також підтримали рішення про перенесення відділу реєстрації актів цивільного стану. Його планують перенести в приміщення праворуч від головного входу до ратуші. У Мукачеві запровадять проєкт «Я ветеран». Під час сесії затвердили меморандум про співпрацю між Мукачівською міською територіальною громадою та органами влади Закарпатської області щодо надання комплексної послуги «Я ветеран» у Центрі надання адміністративних послуг Мукачева. Меморандум стосується питання вирішення проблем ветеранів, членів їх сімей, членів сімей загиблих захисників та захисниць України шляхом отримання ними швидких послуг соціального, матеріального та побутового характеру через центри надання адміністративних послуг. Даний проєкт є загальнодержавним проєктом, покликаний відпрацювати механізми спрощеної процедури отримання даних послуг вказаної цільовою групою. Підтримали депутати також і підписання меморандуму між міською радою та благодійним фондом «Здорові рішення для відкритого суспільства». Меморандум стосується питання координації заходів з підтримки здоров'я та промоції здорового способу життя в Мукачівській міській територіальній громаді. Вказаний меморандум реалізується в рамках проєкту «Здорова і спроможна громада» за підтримки програми «Юліт з Європою». Ухвалили також рішення про передачу ФАПів та амбулаторій у селах громади в оперативне управління медичному центру «Сім'я».